Росія не дає ОБСЄ моніторити кордон із Україною в повному обсязі. Про це пише на своєму сайті місія США при Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Попри неодноразові запити, Москва і далі блокує поширення мандату місії на 2 пропускних пункти. Посол США при ОБСЄ Деніел Берр вже висловив невдоволення такою позицією Кремля. Я нагадаю, що моніторинг російсько-українського кордону з боку ОБСЄ є одним із пунктів мінських домовленостей, які Москва зобов'язалася виконувати.